А деяких винних вже визначили. Бердянець відсудив у міської ради понад 200 тисяч гривень. У 2016 році чоловік потрапив у ДТП і декілька років намагався довести в суді, що аварія сталася через комунальників, які не встановили вчасно необхідний дорожній знак. І таки довів. Верховний суд України зобов'язав Бердянську міську раду сплатити громадянину 227 тисяч гривень компенсації. Приклад наполегливості і впевненості у своїх правах і дотримання правил дорожнього руху.